На сайті Шиншилка для нашої кіци замовила ось такий засіб для боротьби від паразитів, таких як блохи, кліщі, глисти. Ми будемо його наносити на холку по нашій вазі. Нам він не повний потрібен. Наша кіця взагалі не гуляє на вулиці, але ми все рівно від блох час від часу застосовуємо засоби, і протягом листів також.